Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо, хто буде грати в УПЛ замість Дніпра 1, УЄФА визнала Карпати правонаступниками, трансфери УПЛ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Після того, як УПЛ офіційно виключило Дніпро-1 з чемпіонату, полягає питання в тому, а хто ж буде грати замість них. Наразі є два варіанти. Перший – це Минай, за який проголосувала більшість клубів. Там 8 проголосували за них, 5 – за фінал 4 і 2 утримались. Що стосується фіналу 4, то тут мова йде про те, що Минай, Металіст 19-25, Лівий Берег та Епіцентр зіграють півфінал та фінал, щоб визначити, хто буде грати в УПЛ. Взагалі, що стосується того, хто повинен грати замість Дніпра-1, дуже багато думок. Хтось каже про те, що ні Минай, ні Металіст 19-25 не заслуговують грати в УПЛ, тому що вони просто вилетіли, тому що посіли 15 та 16 місце відповідно. А тому путівку до УПЛ повинні розіграти Лівий Берег та Епіцентр. Але, на мою думку, повинен бути ще один варіант, за який би повинні були голосувати. Це просто фінал між двома командами, де повинні грати Минай та Лівий Берег, які посіли 15 місце та 3 відповідно. А що думаєте ви з цього приводу і який варіант був би найправильніший? Львівські Карпати офіційно оголосили, що Мирон Маркевич залишає посаду головного тренера і замість нього буде Владислав Лупашко. І трапилось рівно те, про що я й казав, коли розповідав 2 місяці тому, що існував певний конфлікт між Мироном Маркевичем та Глібом Корнієнко, шеф-скаутом. І тоді конфлікт полягав у тому, що головному тренеру Мирону Богдановичу не подобалася комплектація клубу. І в минулому відео, і у себе в телеграм-каналі я вже розповідав про проблеми Карпати всередині, і що командою керував взагалі не Мирон Маркевич, а його син Остап, а тому, і, звичайно, і виникли такі проблеми, і що вони не змогли порозумітися зі скаутською службою та розповісти, що вони дійсно хочуть для підсилення. А тому маємо наступне, що просто перемогла молодь, а саме агенція ПАС, бо її засновував Гліб Корнієнко разом з Глібом Платовим. Ну а Владислав Лупашко є вихованцем саме цієї академії. І всі ми бачили непогані результати Інгольця минулого сезону. Але новини щодо Карпат не завершуються, тому що УЄФА повідомляє, що вони визнали ці Карпати правонаступниками історичних Карпат. І проблема в тому, що потрібно погасити дуже великі борги, вони складають приблизно 7-8 мільйонів доларів. І найголовніше в цьому, що президент Карпат погоджується виплатити ці борги, щоб бути історичними Карпатами. І це насправді дуже приємно чути, що президент хоче закрити це питання та бути історичним клубом. І це також каже про те, що він не жаліє гроші на клуб і буде витрачати не тільки на це, а й на трансфери. А якщо в нього є 7-8 мільйонів доларів на те, щоб погасити борги, які не дадуть нічого, окрім просто назви, то в нього знайдуться великі кошти і на трансфери. Новачок УПЛ Петровський Інгулець підсилив свій склад 3 новачками. Перший – це Віталій Дубілей. 22-річний центральний захисник підписав контракт на 3 роки. Раніше він грав за другу лігову «Чайку», де був основним гравцем. Другий – це Антон Жилкін. 21-річний воротар підписав контракт на 3 роки. Раніше він грав за «Зарю Ю-19». Ну і третій – це 30-річний хавбек Сергій Петько. В минулому сезоні він грав за «Минай» та провів 19 матчів. Житомирське Полісся підписало контракт з черговим легіонером. Джері Йока приєднався до Полісся. Молодий конголезець поповнив лави Полісся, поставивши підпис під контрактом на 4 роки. І з одного боку, це дуже цікаво, що Полісся продовжує підписувати різноманітних легіонерів до свого складу, але всі ми прекрасно розуміємо, що більшість з них будуть грати за Полісся 2. І якщо порахувати усіх цих легіонерів, які навряд чи будуть грати за основну команду, то їх виходить аж 12 гравців. Ну добре, якщо там із новачків 2-3 гравця адаптуються, непогано себе проявлять і будуть грати за основний склад, а тому залишається 9 гравців у другій лізі Заполісся 2. А нагадаю, що так, можна заявляти на матч будь-яку кількість легіонерів, але випускати на поле більше 3 не можна.
тобто я веду до того, що більшість гравців не будуть з'являтися на полі або будуть грати зовсім невеличку кількість хвилин. Або хто його знає, можливо, наприкінці трансферного вікна деяку кількість гравців просто відпустять у першу лігу до Звягелю. Голкіпер львівських Карпат Андрій Кожухар перейшов до Рівненського Вересу, про це повідомила прес-служба Левів. Воротар та Карпати достроково припинили дії контракту за взаємною згодою. Кожухар став гравцем зелено-білих перед початком минулого сезону і допоміг команді вийти у прем'єр-лігу. В активі у кіпера 28 матчів у першій лізі. Голкіпер, незважаючи на те, що провів більшість матчів за львівський клуб, провів не найкращий сезон, а тому не дивно, що перед цим ми бачили, як Карпати підписали Кемкіна та Волинця, тобто одразу двох голкіперів. Полтавська Ворскла оголосила про дуже цікаве співробітництво. У заяві клубу йдеться про наступне. В пошуках нових талантів відкриваємо нові континенти. Відсьогодні починаємо співпрацю з відомою в Бразилії компанією Kuni & Wi Sports Marketing Ltd. Молоді бразильські гравці будуть в полі зору нашого ексклюзивного партнера, а ми будемо готові їх приймати до команди, починаючи з U19, для відкриття нових зірок на футбольних горизонтах. І з одного боку, дуже цікаво, що Ворскла намагається шукати гравців з Бразилії у молодому віці, бо той, хто нічого не робить, ніколи не отримує результат. Але якщо подивитися насправді на цей момент, то треба розуміти, що навряд чи Ворскла там буде знаходити постійно таких гравців, як купляв Шахтар, типу ТТ, Фернандо, Вітау та інші. Тобто я веду до того, що якщо знайдеться якийсь талант, навряд чи його будуть віддавати в Ворсклі. З ним одразу будуть підписувати агенти серйозні контракти і його будуть продавати у топові клуби. Ну а полтавській команді будуть віддавати гравців, які не заграли у юнацьких клубах своїх клубів, або їм не вистачає часу грати у чемпіонаті штатів і так далі. Щось схоже було у металіста 1925, коли вони співпрацювали з Клейтоном Шав'єром, і той привозив їм різноманітних бразильців. Але, як бачимо, жодного з них немає у стартовому складі. І знову ж таки, я веду до того, що це більше досягнення для агентської компанії в Бразилії, які зможуть працевлаштувати своїх молодих бразильців. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!